коли представляєшся, ти вже говориш, що ти не з Нігерії, а з файного міста Тернопіль. Дуже важко, погода не дуже приємна. В тебе велика сім'я. Коли ми всі можемо збиратися разом, ми всі сміємося аж до сліз. Відомим ти став після того, як заспівав пісню «Океан Еліси», така як ти. Просто мелодія була дуже гарна. Перший раз в Україні нічого не зрозумів. З Нігерії, Леонардо Водоеке.